Ми продовжуємо наш ефір з пані Юлією Смоловською. Ось, власне, я анонсував ряд питань, і основне, ключове, полягає в тому, наскільки, як реагує і наскільки ретельно стежить Захід, істеблішмент, преса за тим, що відбувається всередині України, і як вони взагалі фіксують зміни, які відбуваються або не відбуваються тут. Я б розділила якраз групу, цільову групу того, хто може стежити за тим, що відбувається в нашій країні, за певними секторами. Тобто є політичний істеблішмент, який однозначно має стежити за цим, передусім через свої представництва дипломатичні, через посольства в цій країні, які дуже добре орієнтуються в внутрішніх подіях. І, власне, їх основна функція якраз інформувати свої установи і структури, які приймають політичні рішення в своїх країнах щодо України. Тобто це перший блок. Другий блок – це, в принципі, суспільство і преса. Тут їх можна поєднати, тому що преса, вона передусім орієнтується на ті події, які є пріоритетними. Так отут якраз в нас абсолютно, я б сказала, абсолютний Україна знаходиться не в першій, однозначно не в першій пріоритетності. І навіть коли ми спілкувалися зараз в Комітеті закордонних справах в Конгресі, пріоритетні теми цього комітету були перераховані такі, тобто ті питання, які виникають з різними аспектами: Російська Федерація, Північна Корея, Ірак, Іран, події на Балканах, до речі. І Україна була названа 7-ю чи 6-ю в списку цих питань. Тобто вона не є пріоритетом навіть у контексті того, що американський естеблішмент формулює позиції щодо України, це не визначається безпосередньо значенням України як такої для Америки. Скоріше за все, це як наслідок їх конфлікту чи протистояння з Російською Федерацією. Це так само треба розуміти. Ну, якщо ми говоримо про загал, широкий загал громадськості, то тут взагалі картина дуже негативна з точки зору можливих наших очікувань, тому що, в принципі, суспільство взагалі мало переймається, західне суспільство мало переймається міжнародними проблемами, а проблемами, які стосуються далеких країн, для Америки Україна – це далека країна, то і подалі. Тому, коли ми тут живемо в суспільстві і вважаємо, що те, що зараз відбувається, скажімо, ці події, які перед Верховною Радою зараз, ті протести, які відбуваються, чи якісь ще речі, вони є передусім важливими для українського громадянина, вони є важливими для українського політичного істеблішменту. В меншій ступені це важливо для західного чи будь-якого міжнародного політичного істеблішменту. Але загал громадськості, я більш ніж переконана, що ці події дуже-дуже незначний резонанс мають у світі. Тому, в принципі, тут ми маємо виходити з того, що це головне для нас. Хоча я тут хочу повернутися ще й до анонсованого візиту Волкера, тому що він був досить несподіваний, тобто незапланований, неочікуваний. І спочатку два питання називалися, щодо яких Волкер буде спілкуватися з нашим президентом. Це питання внутрішньої політичної ситуації якраз в Україні, всіх цих протестних акцій. І друге питання, власне, параметрів миротворчої місії на Донбасі, чи взагалі її долі там в стратегічному сенсі цього питання перед зустрічю з Волкера з Суркою. То тут якраз, а потім це було питання було знято з, в принципі, з медійного простору. Тобто зараз більше йде інформація щодо того, що візит Волкера присвячений більше питанням там миротворчої місії, можливо, узгодженням якихось позицій перед зустрічами з Сурковим. Але як на мене, то визначитися чи зрозуміти взагалі, що відбувається в країні зараз, наскільки ситуація в країні стабільна і президент контролює цю ситуацію, вона буде мати небайдуже значення не тільки для Волкера, але й взагалі для політичного керівництва Америки, тому що це так чи інакше позначається на нашій спроможності відповідати за взятим на себе міжнародним зобов'язанням, в тому числі в контексті конфлікту з Російською Федерацією, виконання нашої частини мінських домовленостей і таке інше. Тому
ми маємо розуміти, що навіть ті події, які відбуваються всередині країни, вони з точки зору там стабільності України і в регіональному контексті, і в світовому, все одно мають значення і будуть враховуватися політичними гравцями інших країн. Пані Юлі, варто перейти, напевно, до ряду питань з іншими країнами, не тільки Сполучені Штати і Росія, але все ж таки відбувся ряд політичних процесів. Ось, наприклад, в тій самій Чехії відбулись парламентські вибори, на яких перемогу отримала політична сила АНО, ну, скорочено так, абревіатура, хоча вона перекладається як так. І, власне, її очільником є, як в нас відразу ЗМІ почали писати, олігарх, популіст і так далі. З іншого боку, колишній міністр фінансів країни. І багато хто боїться, що це може призвести до, скажімо так, зміни вектору Чехії. Тим більше, що скоро, уже в січні, там відбудуться ще президентські вибори. Президент там не має таких повноважень, як, наприклад, в Україні, але все ж таки, якщо враховувати позицію Земана, яка була подразником фактично і для України тривалий час, і таким собі маячком, в тому числі для Росії, по певних заявах, і подразником Євросоюзу з приводу питань України. Ось як можна розцінювати, які наслідки можна очікувати від політики Чехії? Чи буде змінена вектор зовнішньої політики Чехії на більш проросійський, можливо, менш проукраїнський? Тим більше, враховуючи взагалі цілий підбір змін, скажімо так, відносин з Угорщиною України, там, з Польщею України, з Румунією. Начебто вже знайшли порозуміння, але, знаєте, як кажуть, осадок лишився. Що очікувати від Чехії? В даному випадку загальна зовнішня політика Чехії в контексті її членства в Європейському Союзі, вона, в принципі, не має змінитися, тому що навіть попри очікування, що це правий радикальний вектор приходить до влади і це олігарх, якого порівнюють з Трампом, власне, то він робив однозначно заяви, що курс на НАТО, і, тобто наше співробітництво з НАТО і членство в НАТО і в ЄС, воно залишається незмінним, він не збирається це переглядати. В контексті можливого вектору відносин там, з Росією чи з Україною, тут нам головне не перегнути палицю на ранніх етапах, тому що поки що заяв, які підтверджували підтримку його президенту Росії, не було. Натомість, навпаки, він казав про те, що я там не їздив у подорожі до Російської Федерації, не спілкувався з Путіним. Хоча в нього і були заяви про можливу доцільність перегляд санкцій щодо Росії, але вони виходили суто з прагматичних міркувань, а саме, що санкції не допомогли, не примусили Росію змінити свою позицію. Значить, потрібно шукати якийсь інший механізм впливу. Це абсолютно раціональна позиція, вона не має нічого спільного з тим, що він виступає за Російську Федерацію. Він просто ставить під сумнів ефективність цього механізму. От і все. І тому нам головне зараз, українській політичній еліті, не забігати наперед, не кричати, що все пропало, проросійські сили в Чехії прийшли до влади, і навіть якщо, ну, в принципі, він буде, його кандидатуру буде, на посаду прем'єр-міністра буде подавати президент, щоб зараз не почалися всі ці галаси на кшталт, що ми втрачаємо ще одну країну, яка підтримує Україну, вона підтримує Путіна і так інше. Тому що це може якраз і спровокувати необхідність потім роз'яснень таких самих, яких ми мали через закон про освіту. Тому що ми коли з вами спілкувалися на одному з ефірів, я казала, що зараз ми втрачаємо набагато більше зусиль і ресурсів, пояснюючи і ліквідовуючи всі ці наслідки різного тлумачення закону про освіту, ніж ми могли цього уникнути, коли ми почали співпрацювати і роз'яснювати всі ці питання до того, як закон приймався з цими країнами. Тому зараз дуже важливо з Чехією якраз витримати дуже нейтральну позицію. І, в принципі, всі ці прихід всіх цих праворадикальних сил в різних європейських країнах до влади, він не є свідченням того, що Росія всюди має свій послід, і вона впливає на всі процеси, тому що ми таким чином автоматично возвеличуємо Росію в їх спроможності впливати на процеси в світі. Це просто свідчення кризи
управління Європейського Союзу і тієї системи цінностей, які зараз, на якому, власне, він збудовувався і функціонував всі ці роки. Це просто меседж для керівництва Європейського Союзу переглянути якісь ключові речі, щоб ці процеси не були деструктивними і не призвели на виході взагалі до дезінтеграції і розпаду Європейського Союзу як такого. Ось, власне, якщо ви заговорили за цю тему, цікавий момент. Дехто відзначає, ну, багато хто починає відзначати, є ряд кризових ситуацій в Євросоюзі. Більш тривалих, там, з економічними проблемами південних країн певних в Євросоюзі. І відносно нещодавніх проблем з переселенцями, з біженцями з Близького Сходу, з Африки. На це накладаються внутрішні, скажімо так, відцентровні процеси там в Іспанії, які почались. Зараз почала ситуація, ну, не те, що загострюватись, але дуже цікавою ставати в Італії, вже не кажучи про Брексіт і доволі важкі перемовини з приводу Брексіту між Лондоном та Брюсселем. І на цьому всьому фоні багато хто говорить, що Сполучені Штати Америки зараз мають дуже непогані стосунки напряму з рядом країн, особливо це характерно, власне, для країн Центральної Європи, для країн Східної Європи. Тобто вони починають зближатись з Вашингтоном, а не з Брюсселем. І чи можна говорити про те, що може відбутись певні серйозні геополітичні зміни в Європі ось буквально в найближчими роками, можливо, в найближчі 2-3 роки, в зв'язку з тим, що Італія, Іспанія, Брексіт і Сполучені Штати Америки, де Трамп явно намагається напряму контактувати з представниками, ну, з лідерами країн, а не через Брюссель. А що в цьому контексті відрізняє Трампа від Путіна? Ну, тобто, коли Росія робить такі дії, працюючи з окремими країнами, там, створюючи позитивне тло для себе, вона робить те ж саме, що робить Америка? Пані Юлія, у нас невеличка перерва. Після цього ми повернемося до цієї розмови. Лишайтесь з нами.